приємно. Сколько вон їде? Сотника Юліана Головинського, що йому сьогодні пам'ять 85-річчя його мученицьки вбитого, ми сьогодні відмічаємо Великий Глібовича, що простилося йому всякому при рішенню добровільному і недобровільному. Юліану Головинському і сотворимо вічною пам'ять. Чи хочете ви зватися іменем сотника Юліана Головинського нашої школи? Відповідайте. Так. Не чую. Так. Бачимо. Просимо, будь ласка, зафіксувати нашу обласну раду, що ми місцева громада, чи учні, всі будемо зватися імені сотника Юліана Головинського. Перед тим, як я зараз надам директору школи слово, хай оправдається перед тим великим чоловіком. Я думаю, до тої дати не встигли в різних обставин то рішення прийняти. Процедура зараз є простіша. Таке рішення приймає районна рада. Вже не Київ. Так що будемо очікувати з дня на день. Тому пам'ятаємо героїв, як говорили про наших героїв Майдану, герої не вмирають. Не вмирають доти, поки вони є в нашій пам'яті і в наших серцях. Так що шануємо нашу історію і будемо мати майбутнє для нашої землі. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава! І вони, коли стануть дідусями, вони будуть мати, що розказати своїм внукам. Коли їх діти спитають, що ти робив, коли була війна, вони будуть мати, що відповідати. Це Міша Терлецький з Волощини, якого я зустрів у Старобільську і запитав, що тобі треба, бо ми збираємо багато чого, можемо купити. Він каже, нічого не треба, в мене все є. Це Костів Ігор, який в лікарню попав. Ми за них всі мусимо пам'ятати. Окрім того, навіть не зрозуміло, чи був сільський староста. І полк жандармерії, який оточував ціле село. Так, окупаційна польська держава дуже боялася Головинського.
їм зрадник видав тоді, в вересні 30-го року, хто він і що він. Вони знали майже про нього все і нічого не могли доказати. Від 20 вересня до 30-го 10 днів тортурували його, щоб він хоч один епізод, хоч в чомусь признався, про що слідчий відділ політичної жандармерії у Львові його допитував. Він не признався нічого. Через те було оце. Відбудило сонячно заграва, щоб рідна мова маком розцвіла, щоб Україна врешті вільна стала. Черпай відвагу з волі джерела, козацька слава нині там з тобою, і свищ шабель, смертельний рев гармат, і січове стрілецтва з веновою, повстанці кличуть. Стані з нами вляд, повстанці кличуть, стані з нами вряд. Смерть московським окупантам тричі! Смерть! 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 Вітаю! Отче наш, є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя. Як на небі, так на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Горони я пам'ять покійному слузі Твому, бієдному сотку прийда. Діточки, беріть, будь ласка, ті калини. І от з тої сторони біля Христа, і з тої сторони посадіть. Посадіть, так? Ото ще будемо сипати. Там дівчатки, хто там розказує?